Ну, а ще розкажу вам, що після 11 ранку стало гучно і в Черкасах. Інформацію підтвердив голова Черкаської ОДА Олександр Скічко. Містяни почули два вибухи. Деталі поки з'ясовуються. Знову ж таки нагадаю, що зараз повідомляють, що і в столиці чутно вибухи. Антон Геращенко сказав, що особисто чув, і наша колега Аліна Люшина сказала, що чула два вибухи. Тож, друзі, будьте, будь ласка, обережними і уважними.